Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Повідомляють, що на окупованій заповідній Кінбурзькій коси горять лісосмуги, пише журналіст Цаплієнко. Офіційних коментарів поки немає. Російські окупанти безжально нищать все прекрасне, чим багато українська природа. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім прокоментував, яким є прогноз розвитку ситуації на Кінбурзькій косі та чи загрожує її повне затоплення через підрив російськими військовими дамби Каховської ГЕС. За його словами, наразі ситуація розвивається не за найбільш негативними прогнозами, але навіть у вкрай складному випадку повного затоплення Кінбурзької коси не прогнозується. Ні, за прогнозами всіма, навіть найбільш поганими, а це, що саме зараз відбувається, то цей прогноз не такий поганий, повідомив Кім в ефірі інформаційного телемарафону. Голова Миколаївської ОВА зазначив, що переїзд на Кінбурзьку косу може підтопити, тоді півострів стане островом. Може бути підтоплено переїзд біля села Геройське на Кінбурзьку косу і гіпотетично півострів може стати островом. Тобто в цьому разі виникають проблеми щодо евакуації, щодо постачання з материкової частини Херсонської області продуктів харчування та іншого, що було на окупованій території. Але це ускладнить росіянам знаходження на острові, тому що в них не буде шляхів для відступу. Цю ситуацію зараз доповідав я і СБУ, і військовим. Тобто ми оцінюємо ситуацію, яка може бути найближчим часом через цей теракт РФ, акцентував Кім. Також він поінформував, що наразі ситуація у Миколаєві стабільна, в нас незначне підняття води по Миколаєву приблизно на 20-30 см, але це не загрожує місту. Очікуємо, можливо, ще підняття на таку ж саме висоту. Що стосується прибережних сіл, то там теж круті береги, немає загрози підтоплення наразі, сказав Кім. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!